Післявоєнна адаптація військових. Цій темі був присвячений форум ветеранів, що відбувся днями у Центрі громадськості та національних культур міста Мукачева. Серед присутніх тут військові та представники їх сімей, благодійники, представники державної влади та інші небайдужі люди. Виникла така думка для ветеранів зробити такий захід, їм розказати конкретно, які можливості надає їм держава для повернення соціуму після того, як вони звільнилися за СІЗО. Можливості розглянути, тут у нас представники соцзахисту, обласного, міського, представники міського центру зайнятості, бо вони конкретно розкажуть людям, які можливості їм надає держава для того, щоб, скажімо, відкрити свою справу. Учасники обговорили співпрацю між різними організаціями для створення нових можливостей для ветеранів, питання лікування та реабілітації тощо. Особлива увага на форумі була приділена підтримці підприємницьких ініціатив та програмам працевлаштування для ветеранів. Комунальна установа «Ветеранський простір вдома» працює по принципу рівний-рівний. Тобто там працевлаштовані самі ветерани, які вже мають досвід переходу від військової служби до цивільного життя, і вони працюють за місцем проживання, якщо будемо брати за колишнім територіальним устроєм, то в нас було 18 поділено районів на 6, тобто вони працевлаштовані так. Зараз на сьогодні відкрито конкурс на фахівця із супроводу ветерана. Форум – важливий крок в налагодженні ефективної взаємодії між державними установами, громадськими організаціями та ветеранською спільнотою. Є дуже багато організацій, які працюють в різних напрямах, але вони готові долучатися до роботи з ветеранами, тому що нашим захисники мають розуміти, що їхня в них буде підтримка не лише поки вони на фронті, а й після. Це в першу чергу допоможе навіть, як сказав Руслан Приходько, це заступник міністра ветеранів, допоможе мобілізації, тому що будуть люди розуміти, що вони мають якусь підтримку і під час служби, і після служби, і їм допоможуть. Є організації, які готові долучитись, готові допомогти. Це і в отриманні грантів, в працевлаштуванні, в допомозі запуску власної справи, причому навіть з підтримкою менторською є бізнес і ветеранський, і неветеранський, який готовий цьому допомогти. У форматі пітчингів та відкритого діалогу захід дав можливість ветеранам зрозуміти, як рухатись далі у цивільному житті.